Прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Гробанчук. Історичний музей Дніпра збирає експонати історії міста для тимчасової експозиції «До ночі музеїв». І сьогодні в наших гостях заступниця директорки історичного музею імені Дмитра Яворницького Валерія Лавренко. Пані Валерія, вас вітаю. Ну що ж, здавалося б, найгірше це так для закладів культури, це був коронавірус, адже було все зачинено, але ж наразі війна і діяльність також змінилася кардинально. І щорічна така видатна подія, такий захід класний, який всі люблять у Дніпрі, який вже став традицією, це так ніч музеїв цього року. Як ви могли проходити в такому, так, в якому форматі? Ну, насправді цьогорічна ніч музеїв буде проходити всупереч обставинам. І те, що вона буде проходити, саме є таким нашим музейним супротивом відкритій російській агресії проти України. В карантинні часи в нас був досвід проводити ніч музеїв онлайн, був досвід проводити ніч музеїв в масках з дуже обмеженою кількістю людей. Ми робили декілька проходів ночі музеїв, це трохи виснажило музейних співробітників, але ми дотримались карантинних норм. Цього року ми будемо робити ніч музеїв з можливістю приховатися під час повітряних тривог в музейному освітньому хабі, який знаходиться в підвальному приміщенні, і воно є обладнаним для подібних подій. І другий момент – це те, що в нас буде проходити ніч музеїв без експозиції. Тобто вона традиційно в нас прив'язана до тієї експонаторики, яка знаходиться всередині музею. Цього року ми не потрапимо в основну будівлю музею. Наша колекція знаходиться в безпеці. Однак все відбуватиметься на музейному майданчику, все відбуватиметься довкола освітнього хабу, який розташований в адміністративній будівлі музею. А формат він нагадує традиційну ніч музеїв. Тобто тут будуть майстер-класи, тут будуть виставкові проекти, тут буде лекторій, буде музика. Скажіть, будь ласка, наразі музей збирає експонати. Які саме експонати чекаєте і куди їх будуть, так, як їх розташують на тимчасовій виставці? Які експонати чекаємо? Будь-які, які можуть розповісти цікаву історію про людей нашого міста, про людей нашого краю. За кожним предметом з минулого завжди стоїть якась історія. Якщо ви його зберігали тривалий час, то, напевно, ця історія така, якою варто поділитися зі світом. Можу розповісти, що нам приносять люди. Дуже багато передають наші захисники, передають вони як трофеї, так і вже використану зброю, допомогу наших союзників, передають ті деактивовані боєприпаси, які агресор застосовував проти наших збройних сил і проти мирного населення. Тобто це один такий вектор, що передають. Другий вектор – це те, що люди часто намагаються переповісти історії їхніх родин. Коли ми розпочали збір експонатів, прийшла жінка, яка багато років сама працювала на Южмаші, і її мати працювала на Южмаші. І, її мати до того, як приїхала в наше місто, була зв'язковою в роки Другої світової війни в союзній дивізії «Нормандія-Неман». Тобто в неї був такий фронтовий досвід, і ми навіть не знали, що така людина мешкала в нашому місті, і дочка передала її перші повоєнні туфлі
такі дуже гарні, шкіряні, тобто в кінця 40-х років туфлі. От. Потім передала порцеляну, яка була склеєна якимось клеєм, який був розроблений на Южмаші, і от навіть не видно швів, де ця порцеляна склеєна, і нею можна користуватися. Хоча видно, зрозуміло, що вона була подрібнена на багато шматків, це видно з тильної сторони, а з лицевої сторони цього взагалі не помітно. От, це багато розповідає про те, що як люди ставилися до предметів, тобто що порцеляну склеювали. Та, це багато говорить про там, тих людей, які працювали в нашому місті, ті наукові розробки, які були в нашому місті. Тобто це така от цікава історія. Хлопець, який йшов на війну, наприклад, дуже неочікувано передав Кобзар видання 1914 року, тобто до сторіччя народження Тараса Григоровича Шевченка, виданий в нашому місті, передав, просто стояла директорка на сходах біля історичного музею, пила каву. Він підійшов, каже, що я йду на війну, в мене є цінні предмети. І отак от віддав Кобзар. І віддав малюнки ще, які йому надсилали в попередню фазу війни там дітки. От, от таке неочікуване поповнення наших фондів було. Тобто найцінніші предмети та експонати – це все ж ті, які мають історію. Так. І ну, от в будь-якому разі, якщо люди зберігали щось там 100 років, 50 років, навіть 30 років, якщо ви це бережете в своїй шухляді, то, напевно, воно пов'язане з чимось важливим, що можна розповісти іншим. Ми закликаємо розповісти ваші родинні історії іншим людям в нашому місті. Скажіть, будь ласка, сказано, що все ж ця виставка буде, так, експозиція тимчасова. Що означає ця тимчасова? Тобто експонати потім повернуть чи як? Щодо формату. Що означає тимчасова? Ну, дивіться, в музейній справі, в принципі, всі експозиції діляться на постійні та виставки. Да? Постійні експозиції, ті, ну, які в музеї знаходяться протягом років. Ну, а виставки по формату нашого музею там в нас найдовше тривають 3 місяці. Хоча ми розраховували відкрити виставку на півроку перед 24 лютого. В нас якраз на 25 лютого повинна була відкритися велика виставка в музеї. Однак, ну, так склалося, що ми її обов'язково відкриємо після перемоги. От. Виставки – це завжди тимчасова. Ця виставка буде діяти виключно на ночі музеїв. Ми її так і назвали «З миру по нитці», тобто це ті історії, які захотіли розказати містяни, і вони складуть калейдоскоп нашої загальної історії міста, нашого краю, от, які можна буде побачити лише на ночі музеїв. Потім ці предмети потраплять до фондів нашого музею, будуть описані, досліджені, і після перемоги в них є великий шанс потрапити в постійну експозицію або ж в залу історії сучасності, або, ну, якщо це більш віддалені періоди, то там в ті зали, які вони відображають. А чи відомо, скільки вже приблизно принесли експонатів для цієї виставки? Ну, декілька десятків таки є. Ага. До якого числа можна ще приносити? Можна приносити безпосередньо до ночі музеїв. Стартуємо ми не вночі, стартуємо ми о 12:00, власне, 21 травня. Бо комендантська година. Так, бо комендантська година. Завершимо о 19. Так, до 19 години.
Ще таке питання. Кожен експонат так має свою історію. Коли ви його приймаєте, чи є спеціальні так співробітники музею, які або ж записують історію кожного експоната, або запам'ятовують, чи все ж на ночі музеїв будуть самі власники, будуть про них розповідати, от саме про розповідну частину? Ну, прийомка експонату передбачає, що на кожен експонат складається акт прийомки-передачі. Да? Тобто ми беремо в тих людей, які залишають експонат, контактні дані, завжди записуємо ту історію, яка пов'язана з експонатом. І, ну, в принципі, це стандартна така процедура. Тобто в музей можна приносити речі не лише на ніч музеїв, можна приносити, в принципі, в будь-який зручний час. От як той хлопець, який приніс Кобзар, він же не знаходив акції його приніс. Він просто вважав, що в музеї це буде збережено. І в музеї справді ми відповідаємо за збереженість предметів. Скажіть, будь ласка, 21 травня, як завітати, де купити квиток? Які умови заходу на виставку? Квиток купувати не потрібно. Захід є безкоштовний. От, цього року ми відмовилися від практики продажу квитків. І це зрозуміло, бо в музею головне на сьогодні – це його соціальна місія – оповідати українську історію, доносити її як до умови більш широкого кола наших відвідувачів, потенційних відвідувачів. Єдине, що тим, хто може, ми пропонуємо вкинути кошти в музейну скриньку, які підуть на підтримку Збройних сил України. Однак роблю акцент на тому, що це мають бути не ваші останні гроші, і їх потрібно залишати в якості пожертви, тільки якщо ви можете. Тобто, якщо ви не можете, то сміливо сідайте, ніхто вас за це не осудить, навпаки, ми вам раді. Ну, тим паче, що от у нас в місті, да, зараз дуже велика кількість внутрішньо переміщених осіб, ми вам також раді, познайомтесь з нашим музеєм. Так, це справді, варто побачити і почути. А тим паче нові будуть їх все експонати. Пані Валерія, давайте трохи також розкажемо про традиційні заходи минулих років, так, ночі музеїв. Якими вони були в ковідні роки та доковідні? Ну, в нас ніч музеїв розпочалася, перша така проба була пора в 2005 році, потім в 2013 році. Відновився такий формат, що вона проходить регулярно. Що варто сказати, що ніч музеїв спочатку проходила в вигляді такої монотематичної екскурсії. Тобто ми обирали якусь тему, там, тобто це був чи половецький світ, чи світ там в давньої Русі, чи козацькі часи. От. І екскурсія стосувалася, ну, лише одного сюжету з історії. Але з часом музейники зрозуміли, що ми можемо продемонструвати панораму історії, і, відповідно, ніч музеїв перейшла в формат, коли кожна зала оповідала в вигляді театралізованої екскурсії свою історію, пов'язану з тими часами, які відображає ця зала. Тобто в залі археології можна було опинитися, наприклад, на давньогрецькому ринку. В залі козацтва можна було опинитися під час козацько-селянського повстання, наприклад. От, в третій залі, там, яка в нас присвячена 18-му, початку 19-го століття, там можна було потрапити в тенета сільської відьми, да? Стати учасником картини Рєпіна «Козаки пишуть листа турецькому султані в залі, султану в залі номер 4. Тобто в кожному залі був свій сюжет. От так, в принципі, було в доковідні часи. В 2020 році ми робили ніч музеїв онлайн.
Ми витримали просто неймовірний 8-годинний марафон. Ну, я думаю, я не вражу телевізійників цією фразою. Вразити марафон. Ну, телевізійники, да, це постійно знімають відеоконтент. Я ж підкреслюю, що для музею це був новий досвід. Да. Ми не мали професійного обладнання. Тим не менш, в нас були 4 години, це наукові дискусії. Ми залучили людей з усієї України стосовно майбутнього музеїв, трансформації музеїв, інклюзії в музеї і так далі. А ще 4 години в нас, ну, був такий розважальний контент, де були там театралізовані екскурсії, включення з залів, були походеньки на технічні поверхи нашого музею. От насправді там от, у нас є одна з експозицій, це діорама «Битва за Дніпро». Ніхто ніколи не був на технічних поверхах діорами «Битва за Дніпро». А технічні поверхи можуть багато що оповісти. Тобто, от сама висота діорами 14 метрів, а там над нею ще є 8 метрів технічних поверхів. Це система освітлення, це система кріплення самої діорами. І, ну, от, щоб ви розуміли, вся оця декілька тонна конструкція діорами, вона тримається на такому швелері, який я можу охопити руками. Да, от, це зробили наші місцеві металурги, і це по-своєму таке от досягнення інженерної думки людської. От. Ну і минулого року в нас була екскурсія в масках, ніч музею в масках. Тобто наші відвідувачі заходили в обмеженій кількості з масками, ну і артисти тримали дистанцію на відстані з ними. От, було складно в тому плані, що ми проганяли один і той самий контент 10 разів. В нас втомився наш піротехнічний пістолет. Він на останній раз вже не стріляв холостими патронами вгору. От, однак, ну, ми витримали карантинні вимоги. Цього року формат буде трохи інакший. В нас буде зона майстер-класів. Будуть майстер-класи на певний час, майстер-класи, які постійно діють. Наприклад, буде діяти локація Ноосфера Engineering School постійно, тобто постійно буде імпровізований такий тир з луку і арбалета, можна буде прийти постріляти. Особисто обіцяю навчати стріляти. Це та локація, де я працюю. От. Буде локація лекторію, де безперервно в такій популярній формі розповідаються про цікаві сторінки нашої історії. В лекторії вклинюються театралізації. Буде виставкова локація. Плануємо 3 виставки. От. І буде жива музика, ну, вона в більш вечірній час, звичайно, який налаштовує нас на такі рефлексії і танці. Так що приходьте, приходьте, буде конструктивно, весело, насичено. Буде справді круто, нагадуємо. 21 травня, це вже ця субота, о 12:00, музей. Історичний музей імені Дмитра Яворницького. Так, там буде експозиція «Ніч музеїв» та багато чого цікавого. Тож не пропустіть. Я нагадую, що в наших гостях сьогодні була Валерія Лавренко, заступниця директорка Історичного музею імені Яворницького. Говорили про так, власне, захід, який відбудеться вже в цю суботу. Це «Ніч музеїв», традиційний для Дніпра та, в принципі, такий музейний захід. Телеканал «Відкритий». Анна Гребенчук, дякую, що були з нами.